їх не видно і не чути, але вони такі ж смертельні, як і, до прикладу, снаряди чи ракети. Це міни. На одній із таких неподалік нуля і підірвався український БРДМ. Метал просто розірвало на шматки. Уціліти шансів у наших хлопців не було. Про ще один день кривавого перемир'я, Євгенія Цвітанська. Розтрощений метал, вивернуте колесо, розкидані залишки техніки та одягу. Такого вибуху не витримала б ніяка броня, а надто люди. Вибуховий пристрій знаходився ось на цьому місці. Саме в цей час техніка долала річку, і підрив був настільки потужний, що частини броньованої машини проскидало більш ніж на 200 метрів. Панцерник, розповідає Олег, уже майже виїхав на ґрунт. Після підриву техніка перевернулася та впала у воду. Дуже сильно, так. Дуже сильно підбросила, перевернула. Ну і погибли два наших чоловіка. І вже оце, ця сторона, оця ліва сторона, ця, то вся була в воді, він отак стояв, отак стояв. І туди ж кинулися до них, і кричать, почали залізти в воду, витаскувати. Ну вже. Нині Олександр складає залишки боєкомплекту в свій КАМАЗ. Це поставалося. Одні оці пулемети, цинки. Він знав обох загиблих. І Вітю, і Генку. Вони обоє, ну, наші. Геннадій Вегера, 80-го року народження, родом із Хмельниччини. Стрілець броньованої машини, на війні від самого початку. Олександр розповідає, це людина, яка мала золоті руки і таку саму добру вдачу. Так тільки хороше. Тільки хороше. Так і роботящі хлопці машини ж робили, все ж робили. Віктор Сухін, 79-го року народження, родом із Новоукраїнки, на Кіровоградщині. Лише півтора місяця в АТО, а вже встиг здобути і прихильність, і повагу. Він такий везде все спрашував, все інтересувався. Везде ліз, ну, узнавав такий, отож, помогти це судовець. Він КАМАЗ допомагав робити, БРДМ мені допомагав робити, бо в мене ж і КАМАЗ, і БРДМ теж. Ось такі діла. У бою напередодні загинув Володимир Анадим. Йому було 31. Життя забрав мінометний обстріл неподалік Новолуганського. 120 міномет, судя по розміру воронки, по шворонку, десь около полутора метрів. Уродженець Херсонщини, жив на Буковині, мав дружину і двох синів. Побратими називали його Бетмен і вважали надійним товаришем. Ну, більше року місті прослужили з Бетменом. Отлічний був парень. Жаль дуже. Загиблих бійців віддадуть рідним найближчими днями. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Іван Головач, Станіслав Киранчук. Спецкор 2+2.